Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя. Господь приходить і йому назустріч, Він є князем миру. Аллилуйя, Аллилуйя. Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав натовпу: «З ким мені це порівняти, цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми вам грали на флеті, та ви не танцювали, ми голосили, та ви не били себе в груди. Бо прийшов Йоанн, який не їсть, не п'є, а вони кажуть, біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось людина, що обжирається та впивається вином, друг митників та грішників. Тож мудрість виправдана своїми ділами». Слово Господнє. Дорогі діти, розкажу вам одну таку історію, басню, легенду. В одному далекому королівстві був король, який всім панував, був дуже міцним, дуже багатим, дуже добрим. І в нього було військо. І в тому королівстві теж появився великий дракон. Дракон що робить зазвичай? Як ви вважаєте? Він добрий чи він злий? Злий. А що він може зробити? Ну що, він буде гладити когось чи буде поїдати? Як ви вважаєте? Він може знищити все місто. І він починав знищувати. Що може ще робити дракон? Ну підкажи мені, бо я не знаю. Дракон пляв своїм вогнем. Да, своїм вогнем нищив інших, вірно. І тоді король що робить? Тоді треба якось протистояти, протидіяти цьому драконові, який час від часу когось ловив і з'їдав. Або спалював якусь хатинку. Одну, другу, третю, четверту. І він видав такий указ, що всі чоловіки мають вступити в військо. Всі. От кому стало від 16 років, навіть не від повноліття, навіть 18-16 років, всі йдуть до війська. Ну і вступили всі в військо, і тут приходить один начальник і говорить, що є один селянин, який не хоче слухатися короля, не хоче вступати в військо. Тоді цар говорить, ану приведіть мені його сюди. Ну його приводять, і він говорить, що я живу в одній печері і служу для своєї доброї феї. І вона мені сказала, щоб я ніколи в житті не брав в руки зброю. Я ніколи не беру зброю в руки. Розгнівався тоді цар і сказав його знищити цього, який не хоче служити в моєму війську. Ну і вони знищили. Ну і тільки знищили, знову прийшов дракон, знову спалив якусь хату. Це військо почало бити цього дракона там різними засобами, не знаю, яка там зброя була, стрілами, мечами, киями. І ця війна йшла. Чим лютіший був дракон, чим більше він пожирав і спалював селищ, тим більше військо проти нього стояло. Як ви вважаєте, чим це все закінчилося? Які ваші пропозиції? Це закінчилось війною, але ж можна було договоритися. З драконом тяжко діалог. Це так само, як в політиці. Говориш, а толку ніякого. Ще можна, мовив, з ним договориться, що він нічого не нищив.
Так, добре домовитися. А як ви вважаєте, хто виграв в цій війні? Дракон, який є один, або велике військо, де там дуже багато людей? Дракон. А чому він виграв? Бо він всіх пожирав. А хто, ти хочеш їсти? Ні. Ти поснідала? Да. А ну то слава Богу. А ти ж як вважаєш, хто виграв? Люди. А чому люди? Тому що вони кидали мечі і стріли. Чим більше вони кидали мечі і стріли, тим дракон ставав зліший і вдавав більше вогню. І це продовжилось багато років. Цар втомився, втратив багато людей і починає задумуватись, що тут робити. Треба десь йти в друге царство, просити більше військо. І певний момент один із воїнів пригадав цього селянина, який не хотів воювати, і каже, той селянин дав клятву не брати зброю в руки, і він служив для доброї феї. Йдемо до доброї феї, запитаємо, в чому секрет? І тоді цар з радою, з мудрецями йдуть до доброї феї. І добра фея дає їм гарну пораду. Як ви вважаєте, що фея сказала би? Ти вже відповідала, хто ще думає. Що фея могла сказати для короля? То, щоб він більше ніколи не вбився, а то війна ніколи не закінчиться. Так, це одна із пропозицій. А як ви вважаєте, тут, з тієї сторони, що фея сказала? Щоб вони помирилися і знайшли якийсь спільний язик. А тут ще які всі політики, всі діалог. Щоб вони його не били і він не ставав злішим. Дуже подібну відповідь дала фея, яку ви дали. Фея сказала, що я вже дала пораду для одного із селянин і більш повторюватись не буду. І тоді вони пригадали, що був цей селянин, який дав клятву не брати зброю в руки. І, власне, тоді військо поклала свою зброю, вернулися до своїх домівок, до своїх сімей. Дракон побачив, що проти нього ніхто не воює, і сам перестав воювати. Став мирним, добрим, і в такий спосіб добром перемогли. Що перемогли? Не чути. Зло. Що? Зло. А чим злопом перемогли? Чим? Ану громче. Добром перемогли зло. Власне, сьогодні, діти, яка сьогодні заповідь? Про яку заповідь ми дивилися мультик? Не вбивай. А яка це заповідь? П'ята. А попередні? Хто пам'ятає попередні заповіді? Яка була попередня заповідь? Шануй батька і матір свою. Це яка заповідь? Четверта. Четверта. А третя яка? Пам'ятай день святий святкувати. А друга? Не промовляй імені Господа Бога надаремно. Нехай не буде інших богів, крім мене. А дев'ята? Не чини велелюбу проти свого ближнього. Добре, це шоста була. Добре, ви пам'ятаєте, сьогоднішня заповідь – це п'ята, яка говорить не тільки не вбивати, але теж не робити помсти, не бажати зла. І говорить те, що ми теж шанували своє здоров'я, шанували життя. Буває життя фізичне, кожен з нас має тіло, але так само маємо життя духове, маємо душу, маємо серце. І для цього треба шанувати своє життя, дбати. Для того, щоб шанувати своє життя, що ви робите? Що ви сьогодні зробили, щоб шанувати своє життя? Щоб не померти, що ти сьогодні зробила? Поїв. О, молодець. А перед цим, чи як поїсти, що ти зробив? Проснувся. А ще раніше? Поспав. Для того, щоб мати добре, гарне здоров'я, треба спати, їсти. Пити. Губити можна не тільки руками, а можна ще й словом. Молодець. Як тебе звати? Таня. Танюшка, молодець. Власне, шануємо своє життя, своє здоров'я. Шануємо здоров'я і життя інших,
Але, як я говорив, шанувати не лише фізичне життя і здоров'я, але так само душу і серце. Вбити можна теж словом. І для цього сьогодні буде таке маленьке завдання, щоб ви для своїх друзів, братика, сестрички, для батьків сказали добре і лагідне слово. Зробили якийсь комплімент, подякували. І тоді принесете радість для когось, принесете здоров'я, і в такий спосіб буде ширитись добро і процвітати Боже Царство в наших серцях і тут, в нашій Україні. Амінь. Тепер повстаньмо і вознісімо наші молитви до Господа.